Якісні освітні й медичні послуги не лише в містах, а й в об'єднаних територіальних громадах. Голова ОДА на Козелеччині інспектував виконання робіт на об'єктах великого будівництва. Ось школа в Прогресі Кіптівської громади. Сюди на навчання приїздять діти з 12 населених пунктів. Частина робіт з реновації закладу вже виконана в рамках різних програм. Концепція зробити одну з найкращих сільських шкіл на трасі Київ-Чернігів. В першу чергу, звичайно, це було опалення, теплосистема, вікна, а потім уже, відповідно, згідно державних програм, це були і харчоблоки, і санітарні вузли, і в минулому році ми буквально освоїли субвенцію «Спроможна школа для кращих результатів». Ми бачимо, що тут ще багато чого робити, і, зокрема, зовнішні роботи, частково внутрішні роботи. Я сподіваюся, ми зараз розглядаємо цю школу, цей об'єкт, як кандидат в велике будівництво на наступний рік. А це вже Козелецька райлікарня. Тут роботи вже закінчені. Завдяки новому обладнанню покращили рівень надання медичних послуг населенню. Нещодавно вже отримали ліцензії на КТ, на новий рентген. Звичайно, це супер. Для нашої лікарні це все-таки крок значний вперед. І, звичайно, дякуючи цьому проєкту у нас є перспектива привабити пацієнтів сучасним обладнанням, відповідно і ремонт сучасний зроблений, і відповідно і кошти. Голова ОДА також перевірив хід робіт по ремонту траси Горбачі, Патюти, Ставиське. Вони на цьому відрізку добігають кінця. Дивились кусок 5-кілометрової дороги, вже відремонтований. До речі, ремонтні роботи проводив місцевий підрядник, і теж пристойна якість. І я впевнений, і запросив підрядника брати участь у наступних тендерах, які будуть відбуватися на теренах області щодо будівництва і ремонту доріг. В рамках свого візиту очільник обласної адміністрації також відвідав підприємство, котре працює не лише на ринку України, а експортує в країни ЄС. Нещодавно тут оновили весь процес виробництва. Це приклад успіху. Так, і ми максимально маємо такі підприємства підтримувати. Це інвестиції в область, це підприємство, воно оновлене, модернізоване, це більше 10 мільйонів доларів прямих інвестицій, це робочі місця, це податки в громаду. І це насправді той приклад, який ми маємо брати і масштабувати в кожну з 57 громад нашої області.